рекомендується займатися спортом, і настрій, і самопочуття, і здоров'я краще, ніж у тих, хто в спортзал не ходить категорично. Здається, це аксіома, яка не потребує доведення. Це дуже добре розуміють в спортивно-оздоровчому комплексі «Акваторія». Тут не тільки можна покращити свій емоційний стан, позбутися зайвих кілограмів та підкачати м'язи, але й стати на ноги, якщо є проблеми з здоров'ям. Ще з моменту відкриття в акваторії діє унікальний басейн, де проводяться реабілітаційні заняття для дітей, хворих на ДЦП та інші вроджені вади. А також для дорослих, які перенесли важкі недуги, переломи і навіть інсульт. В акваторії працюють одні з кращих реабілітологів області. Дитячий лікар-ортопед Ігор Черниш недавно займається реабілітацією пацієнтів у воді. Проте є позитивні результати. Займаємося, як правило, реабілітацією воді, тобто це проводження гідрокінезотерапії. Особисто я беру дітей, як правило, стараюсь старшого віку, це, як правило, десь після 6. Це безпосередньо займання у воді, тобто гідрокінезотерапія – це з латині – це вода плюс рух у воді. Один з підвидів кінезотерапії. Чим його плюс є, тобто допомагає покращити кровообіг, наприклад, для цього, для розвитку дітей як постави, профілактика захворювань опорно-рухового, укріплення нервової системи. Також вродженими вадами розвитку з дітьми, патологіями так само ми тут проводимо. А це є ДЦП. Як правило, я в більшості зараз випадків працюю, а також сколіоз особливо часто звертається. Є випадки, наприклад, дисплазіями, тобто в дітей це, ну, є такі випадки, а також порушеннями розвитку стоп. Це плоскоступневість буває, дійсно приходять, деколи батьки цікавляться тим питаннями. Реабілітація взагалі це є профілактика, тобто ще якщо саме і в подальшому, як в комплекс входить до поміжне до інших, ну, лікування, як доповнення. Після травм, після основного лікування, якщо дуже добре розробка у воді, дуже хороші результати. Під наглядом лікаря діти проходять курс реабілітації, і вже після 2-3 занять можна побачити зміни на краще, зізнається фахівець. Як правило, ну, скажімо, якісь позитивні зміни, деякі батьки навіть бачать після там 2-3 занять. Тобто, ой, дитина вже там себе краще, апетит появився. Дехто каже, ой, в мене дитина краще почала реагувати, більш емоційно кращий стан. Тобто, навіть в тому. Вода чим корисна? Вона ж не тільки, що плавні, а емоції. Тобто, психоемоційний покращий стан, дитина більш розслаблена. Є такі. Дехто замічає, це дуже індивідуально. Звичайно, легких шляхів у лікуванні немає. Це довготривалий процес. Проте в акваторії оздоровлення проводяться комплексно. І це дає позитивний результат. Педіатр Анна Картушова вже рік реабілітолог в акваторії. Працює з маленькими пацієнтами від 3 місяців і до 3 років. Реабілітація, вона передбачає більше роботу з якимись не стільки патологіями, скільки з скажімо, недосконалістю. Тобто ми працюємо з маленькими дітками, ну, є, звичайно, серйозні діагнози, є в нас ДЦП, є клешоногість. В основному найкраще скеровувати діток маленьких з 3 місяців, тому що дітки в 3 місяці вони ще не впізнають, що тренер – це чужа людина. Вони дуже добре йдуть на контакт, і ми можемо тоді, ну, тренер може добитися кращих результатів. Дитина тоді краще адаптується до води, і особливо всякі гіпертонуси, гіпотонуси м'язів дуже добре йдуть, ну, тобто, на покращення. Дітки, які в нас займаються, плавають, вони набагато швидше і краще розвиваються, як психологічно, так і неврологічно. Реабілітологи працюють з дитиною індивідуально, адже добитися результату в групі важко. Лікар зауважує, що займатися лікувальною фізкультурою слід поступово та систематично, але перевантажуватися фізичними вправами не можна. Всі реабілітологи люблять, щоб дітки були обстежені. Нам так легше працювати, коли ми бачимо повний діагноз. Тому ми хочемо бачити заключення невролога і ортопеда. Часто буває, що батьки приховують діагноз, це є неправильно. Лікар-реабілітолог, він хотів би знати і бачити діагноз, тоді він краще зможе працювати з такою дитиною, добитися кращих результатів. Дозування занять так само йде залежно від діагнозу, тобто від одного разу на тиждень до 2 разів на тиждень, найбільше це 3 рази на тиждень, більше не рекомендується. Більше робиться такий акцент на систематичність, тобто нехай дитинка займається один раз тиждень, але це буде протягом півроку або року. Бо дехто хоче таку ударну дозу, це є неправильно. Дитину треба адаптувати до води, і тоді буде кращий результат. Дитина має хотіти приходити в басейн. Любому тренеру краще працювати, коли дитина приходить в басейн і позитивно ставиться до води.
з 3 місяців ми займаємося, тому що бажано, щоб при перших заняттях дитинка вже утримувала голівку. Тобто такий є критерій. Якщо дитинка швидше утримує голову, можна і швидше починати заняття. У нас дуже багато прооперованих на ножки діток. Вони приходять на Львів, Київ, Франківськ, вони рекомендують потім реабілітацію саме у воді. І дуже тішить, коли мама приносить дитину на руках, а ти потім бачиш, що дитина йде за руку. Це дуже тренеру дуже приємно. Акваторію відвідують не тільки калушани. Сюди на реабілітацію приїжджають люди з різних міст України. Нас дуже багато зі Львова. Ми самі були здивовані, але Львів, він має басейн, він не має стільки тренерів. І наскільки, я не можу гарантувати, але знаю, наскільки я знаю, там не такий теплий басейн. У нас теплий басейн. Це теж дуже важливо для того, щоб м'язи розслабилися і краще тренер міг розробити ці м'язи. Працюють в акваторії тренери-реабілітологи. Таку діяльність, як абілітацію, розвиває в здоровчому комплексі студент медичного університету Сергій Романович. Реабілітація – це є так, як реабілітація, тільки діток до 1 року. Є така статистика, вчені довели, що якщо дитина займається з 2-3 місяців у воді, то в неї зменшується, тобто хвороба в неї буде, здатність вона менше до хворіб, плюс зменшується м'язовий тонус, тобто навіть є така ймовірність, що дитинка може швидше почати повзати, також ходити. Наша мета є, можна таки сказати, як умога найшвидше почати цю абілітацію, тому що не тільки займається до 1 року, і ми знаємо, що якщо нас діагностували ту чи іншу вату, і ми раніше почнемо з нею займатися, є ймовірність, що до року пропаде та чи інша патологія. Сергій дуже добре розуміє батьків і діток, які мають проблеми з здоров'ям. Адже у нього була вроджена одна з патологій – клешоногість. Саме це захворювання і дало хлопцеві поштовх до обрання майбутньої професії лікаря. Зрозумів, якось для себе зробив такий висновок, що та людина, яка перетерпіла ту чи іншу хворобу, набагато буде більше розуміти ту людину, яка до неї підходить, тому що вона відчувати буде. Якось так. І одного прекрасного дня я зрозумів, що саме медицина – це моє. Батьки з задоволенням діляться різними враженнями. Тобто я на собі розказую, показую, що так-то і так-то, в мене такі вади, це нічого страшного. Тобто мотивуємо батьків, і вони є зацікавлені. Тому що, на жаль, на превеликий жаль, в нас в Україні показує статистика, що люди відмовляються від реабілітації. Наша мета саме є адаптувати і батьків, і дітей до цих умов середовища. Тобто, якщо вже народилася та дитинка з якоюсь певною патологією, це ще не є нічого страшного, ми можемо відновити. Головне, наша мета – це ранній початок. Важливе значення в комплексному фізичному лікуванні займає масаж. Фахівці цієї медичної галузі в акваторії працюють за новітніми методиками. Ось уже 3 роки поспіль масажист-реабілітолог Андрій Тимків проводить різного виду масажі. Масаж після басейну – це дуже хороша якість, яка зарекомендувала себе, особливо для дітей з ДЦП. Вони розслабляються в басейні, а ось тут їм вже легше знімається спастика за допомогою масажа. В нашій практиці ми також застосовуємо новітній метод, реабілітації кінезітейпування. Кінезітейпування – це так зване накладення стрічок на проблему ділянку, і вона знімає спастику, полягає в тому, що людина не відчуває ніякого дискомфорту. Їй, якщо правильно наложено, через деякий час вже починається лікування тієї чи іншої ділянки. Курс масажу в загальному 10-14 разів. Буває і більше. Все залежить від захворювання, зізнається фахівець. Ми працюємо з конкретним діагнозом і підбираємо різні методи реабілітації. От кому що потрібно, вже тоді складаємо індивідуальну програму реабілітації і залучаємо наших спеціалістів, кому що потрібно. Ну, коли ми відкрилися, досить широко зарекомендувала себе гідрокінезітерапія ось для діток з ДЦП. І найближчий басейн, який займається в басейні, це є Трускавецьк. Ну, це трошки далеко, і всі навколишні райони приїжджають до нас, включає з Івано-Франківськ, включає Рогатин, Рожнятів. Ось всі, у кого є якісь порушення опорно-рухового апарату, приїжджають до нас.
І заодно вони проходять курс комплексний. Ми вже тоді стараємося їм і басейн, і масажний кабінет, і тренажерний зал, фітнес включати, щоб всестороннє. Бо реабілітація не стоїть тільки на одному методу, вона мусить мати широкий спектр. Досить гарно відновлюються посттравматичні хворі, післяопераційні хворі. Це так звана розробка у воді, яка теж ми поєднуємо з масажами. Це колінні операції, хрестоподібних зв'язок досить гарно розробляється. За 10 сеансів ми збільшуємо амплітуду, можна сказати, від нуля до за 90 градусів. Потім ми підключаємо після цього вже тренажерний зал, ми вже закачуємо м'язи, які були атрофовані під час захворювання, там, після мобілізації. Ось, ну, люди ходять і тішаться, що ми їм допомогли, бо приходять в паніці, ну, бачать, що все не так погано, і з кожним наступним сеансом у них починає життя пробуджуватися, вони починають крокувати далі. До спортивного оздоровчого комплексу «Акваторія» звертається багато людей. Серед пацієнтів – люди, які перенесли важкі захворювання. Інсультників багато, як правило, звертаються. Це поза 60 років. Ось інсультники, які перенесли захворювання і хочуть відновитися. Захворювання, яке вимагає своєчасного втручання реабілітації. Це якомога швидше підняття на ноги. Так, є певні протипоказання, але вплив фізичної культури, вплив фізіотерапії – це є один з основних чинників відновлення. В наших лікарнях немає реабілітологів, і люди з власного досвіду говорять, люди не знають, що робити. Добре, що є кому, якщо є комусь підказати, вони шукають людей, які допомагають піднятися на ноги ще в лікарні. Ось, якщо допустять до лікарні, а далі вже у домашніх умовах і потім переходячи вже в спеціалізовані заклади. Працює в акваторії тренером-реабілітологом з кінезітерапії Владислав Красій. Хлопець з дитинства хворів на ДЦП. 14-річного віку зацікавився уроками лікувальної фізкультури. Оскільки зрозумів, що це необхідне для його здоров'я, хлопець почав глибше вивчати свій діагноз і реабілітацію. У мене самого дитинства я маю захворювання дитячий церебральний параліч. Тобто у мене самого ДЦП, і з 14 років я займаюся сам особисто для себе. Вивчив свій діагноз, всі патології, порушення, пов'язані з опорно-руховим апаратом. Тобто, і зараз я допомагаю таким дітям стати сильнішими, укріпити їхні м'язи, зняти спастику. Тобто, програми мої спрямовані на те, щоб розслабити спазмовані м'язи, тобто розтягнути от таких дітей, порозтягувати для того, щоб їм було легше. Також я займаюся на профілакторі Юмінова, це показано при грижах, при протрузіях, також при сколіозах, дуже ефективний комплекс вправ. Тобто це досить така дошка широкого спектру дій. Що в мене дитячий церебральний параліч, так от діти з дитячим церебральним паралічем, також підсилюють судники, також люди, в яких є проблеми з хребтом і з травмами, різними травмами опорно-рухового апарату. Тобто це може бути післяопераційне відновлення. В акваторії Владислав працює зовсім недавно, всього півроку. Проте вже і в його практиці є позитивні результати. З радістю зізнається молодий реабілітолог. Це люди в основному відзиваються позитивно, тому що недавно був хлопчик із ДЦП. От він зміг після курсу 10 занять в тренажерному залі, він зміг вже самостійно стояти на коньках. Я тут працюю з такими дітьми для того, щоб їм так якби виховати в них дух спортсмена, щоб вони далі продовжували займатися. У мене навіть є приклад, дівчинка, я знаю саму ту дівчину, я з нею в лікарні так познайомився, ще як сам лікувався. Ось, вона зайнялась плаванням, вона зараз стала чемпіонкою області з плавання. Вона дуже класний приклад подає дітям. Є людина після аварії, він вже
почав, він прийшов сюди на своїх ногах, тобто, але в нього було перерозгинання коліна. Тобто я йому укріпляю зв'язки, спину, тобто все йде на укріплення м'язів, на зміцнення. Він також займається, також раджує для таких дітей і людей з травмами опорно-рухового апарату. Я раджу плавання, так і кінезіотейпування. Ось це все в комплексі дає дуже хороший результат. Особисто дітям з ДЦП я дуже сильно рекомендую плавання. Фізична активність, навіть незначна, допомагає тілу підбадьоритися, а психіці – відпочити. Адже спорт допомагає загартувати силу волі, підвищити самооцінку і опірність стресам, дозволяє стати мотивованим і працездатним, повернути внутрішню рівновагу. Реабілітологи закликають людей займатися спортом і ніколи не панікувати, та завжди вірити в свої сили. Ну, саме перше, не хвилюватися, бо від хвилювання дуже багато захворювань виникає в нашому житті. Але пам'ятати, що основні ліки – це є профілактика, так, від захворювання, і не допускати. Це є активний відпочинок, рух і життя активне в розумі думати, що ми є здорові. Це саме основне. Я хотів би їм побажати не падати духом, займатися спортом. Це для них спорт, це так, як це основне, чим вони могли займатися. Тобто, я думаю, що можливо впродовж свого життя я зроблю якісь секції для таких дітей, тобто, щоб зарядити їх спортом, щоб вони бачили, що все можливо в цьому житті і не падали духом. Основне, що я, щоб не падати духом і займатися собою. Акваторія – це справжня формула здоров'я. Адже при регулярній фізичній активності людина стає впевненішою в собі, зібранішою та, головне, здоровою. Тож пам'ятайте, починати займатися спортом ніколи не пізно. Головне – бажання робити це регулярно.